Крупи, овочі, фрукти, м'ясо та риба на цьому тижні у Тернополі не подорожчують, а навпаки збережуть свою попередню вартість. А от за десяток яєць доведеться викласти на 50 копійок більше. Купляємо десяток яєць, це від 8 гривень до 9. Стабільною залишиться і ціна на борошно, крупи і цукор. Хоча фахівці стверджують, що солодкий продукт нового врожаю повинен подешевшати. Сьогоднішній день на центральному ринку ціна на крупи, на борошно і на цукор не змінилася. Єдине, що зараз поступив цукор зі збаражу, цукор нового врожаю, який коштує 5,90 за кілограм, тобто мішок получається 295 гривень. Розпочався в області і сезон грибів. На центральному ринку вже з'являються перші пропозиції. За словами статиста Тернопільського центрального ринку, протягом сезону вартість грибів буде стабільною. П'ятилітрове відеречко грибів опеньок коштує 20-25 гривень. Рибу цього тижня можна придбати за попередньою ціною. Короб коштує до 25 гривень. За товстолобок доведеться віддати 19, велика щука вартує біля 40 гривень, а середня і маленька – по 35. Стабільно залишається і ціна на м'ясо. Ціна так, як і була в нас, тобто закупка 26, 27-28 гривень і продажна ціна незмінна. От, вона коштує полядвиця 58,60, задня шинка 48,55 і передня 43,45. Ребра від 20 до 35 гривень.